Це Євген Светличний та Сергій Пугач. Вони співробітники Національного наукового центру Харківський фізико-технічний інститут і водночас є вимушеними переселенцями. У рідному Харкові чоловіки займаються науковою діяльністю, пов'язаною з ядерною енергетикою. Фактично в нас на території є дослідження, які стосуються як ядерної, так і термоядерної енергетики, як основні напрями. Є дуже багато в нас робіт на національному та міжнародному рівні. І зараз те, що ми підтримуємо тут і нам надали змогу це робити, завдяки тим умовам, які ми маємо, ми підтримуємо нашу міжнародну діяльність за проектами з Європейською комісією. У нас дуже багато партнерів фактично в усіх країнах Європейського Союзу. І ті проекти, які ми виконуємо, це проєкти Євратом, тобто які стосуються енергетики майбутнього та ті енергетики, яка зараз фактично є найбільшою частиною зеленої енергетики. Наразі співробітники працюють над проєктом Євратом, тобто над зеленою енергетикою, яка не шкодить довколишньому середовищу, проте вже дистанційно. Фактично ми зараз раз на тиждень маємо наші зустрічі міжнародні з нашими колегами в Зумі з цього кабінету, так, з дитячого садку ми вирішуємо там питання у ядерній енергетиці. Це досить, ну, такий досвід. Несподіваний, так, вимушений досвід. Чекаємо на те, що ми там повернемося до нашої лабораторії. Нашому інституту дуже досталося, бо він фактично дуже близький до кордону. Ми долучилися до діяльності з Міністерством освіти та науки, щоб надати президенту можливість передати ці документи до Європейського Союзу. На Закарпатті науковці вразили люди. Вдячні за те, що працівники поставилися з розумінням та сприяють, чим можуть. Розповідають, що працівники садочка, де чоловіки зараз мешкають, надали їм для роботи найнеобхідніше – ноутбук та доступ до інтернету. Тепер проєкти доводиться реалізувати онлайн, розповідає Сергій Пугач. На щастя, потрапили люди, які працюють в цій громаді, так, ми потрапили в цей садочок, тут гарні умови, ми бачили різні умови, так, ми за цей час вже поспілкувалися з багатьма. Тут дуже приємні люди, люди – це дуже важливий фактор, так, і вони дійсно нам забезпечили умови і фактично для проживання елементарні якісь умови, так, і потім вже коли ми трохи оговталися після приїзду сюди, так потроху почали повертатися до робочого процесу, у нас є можливості працювати. Хоча обговорювати питання ядерної енергетики вдається дистанційно, проте за експериментами сумують, каже Євген Светличний. У роботі науковців головне експерименти, які тут проводити, не жаль, нема де. У нас є тут офіс, у нас є комп'ютер, але ж ми ж експериментатори, ми маємо там щось з чимось змішувати, щось виробляти, щось отримувати, які-то. Зрозуміло, що нам цього не вистачає на сьогодні. Да? Ми не маємо там, як визначити, там, скажімо, там, міцність, твердість матеріалу, але ж у нас є там колеги. Ми спілкуємося, у нас є онлайн бесіди, встречі, конференції. Аби наглядно продемонструвати спектр своєї роботи, пан Сергій вмикає озонатор – прилад, що очищує повітря та насичує його озоном. В принципі, вже відчуваємо, що якийсь запах з'явився, так, це саме запах озону. Ми маємо на вимірювачі вже відмінну від нуля кількість, так. Фактично, для цього приміщення треба десь півгодини цього приладу, щоб це було вже чисте повітря в цьому приміщенні. Озон дуже сильний окиснювач, тому, наприклад, є така гранично допустима концентрація озону для дихання. Вона є 0,1 ppm. Тобто, фактично, я включив, ми відчули, це вже гранично допустима концентрація. Тому це все робиться в відсутності людини у приміщенні. Навіть у таких складних умовах українські науковці не припиняють свою діяльність та вчаться пристосовуватися до обставин. Вітчизняна наука працює та розвивається, щоб гідно представити результати своєї діяльності на міжнародній арені.